Доброго здоров'я, шановні подоляни. Темою сьогоднішньої нашої програми є така хвороба, яка вражає велику кількість населення – це грижі, міжхребцеві грижі. І гість нашої програми – Мостовий Володимир Сергійович, фахівець з величезним досвідом роботи. Доброго здоров'я, Володимир Сергійович. Добрий день, хмельничани, шановні, добрий день, шановні всі наші подоляни. Ця тема, я би сказав, перший раз за 30-35 років. І вона настільки актуальна, що вона стосується практично, може, кожного з наших, на жаль, пацієнтів, бо тому що хочеться тільки побажати, щоб всі були здорові. Але реалії життя є такі, що треба знати досить чітко, чи потрібно оперувати грижу, яку дуже багато випадків знаходять, і що з нею робити. Перш ніж щось робити, треба пам'ятати. 7 раз подумай, а раз прийми рішення. Тобто відмір. Абсолютно, абсолютно відома стара істина. Значить, а що це за хвороба така? Що це виникає там в людини? Давайте про масенький за одну хвилинку екскурс. Ми говоримо грижі, що це таке? Ну, всім відомо, що є по-російські позвонки, по-українські хребці, так. А між ними і знаходиться хрящ. І отак, по-грубому, цей хрящ складається з чого? З пульпозного ядра, і по навкруги він оточений таким фіброзним кільцем. І ось коли це ядро внаслідок там перегрузки і так далі починає вікових змін. Да, вікових змін. А я би хотів сказати, що остеохондроз – це вікова норма. Так, так. Це вікова норма. Коли ось це ядро починає вибухати, появляється біль. Але це ще не грижа. А грижа – це тоді, коли вже оце фіброзне кільце розірвалось. І вже оці кусочки хряща, як кусочки виповзають. Ось, і починають травмувати. Що травмувати? Травмувати, в першу чергу, нерви. Навколишні ткани. Навколишні. Вони можуть прижати судини. І це дуже серйозно. Але треба пам'ятати слідуюче. Ви знаєте, я колись деколи так читаю такий, або чую такий вислів, що остеохондроз хребта ускладнений грижею. Нічого подібного. Ага. Приблизно, якщо взяти 300 пацієнтів, які дійсно скажуться на біль по переку, яку віддають в ногу, і взяти просто того ж віку 300 пацієнтів, зробити рентген, рентгенологічна картина тих, кого болить і кого не болить, одинакова. Володимир Сергійович, маленький сюжетик, прокоментуємо і далі. Да. Будь ласка, покажіть сюжет. Спортсмени, важкоатлети, офісні працівники, програмісти, водії найбільше ризикують занедужати. Річ у тім, що у міжхребцевих дисках немає кровоносних судин, тому поживні речовини надходять сюди лише в момент руху хребта. Звідси і висновок – рухайтесь. Сидяча робота виснажує стовбур життя і повільно вбиває нас. До головних факторів ризику медики відносять також вік. Старіння та дегенерацію дисків фіксують найчастіше у 25-40 років. Серед тих, кому за 50, таких уже 40%, а після 70 діагностують у кожного шостого. Але грижі можуть з'явитися і раніше, навіть у дітей. У цьому випадку нарікайте на гени. Ожиріння також збільшує наші шанси на утворення кіл, позаяк надмірне навантаження на диски нічим добрим не завершується. Якщо маєте пристрасть до цигарок, краще позбутися цієї шкідливої звички. Куріння знижує рівень кисню в крові, і тканини не отримують життєво важливих поживних речовин. Диски поступово втрачають міцність і деформуються аж до розриву. Стережіться також професій, які пов'язані зі значним навантаженням на хребет, причому офісна сидяча робота або важка фізична на дачній ділянці однаково небезпечні. На появу кіл впливає і високий зріст, понад 170 сантиметрів, у представників обох статей. Щоправда, жінки частіше хворіють. Стежте за тим, скільки часу проводить за комп'ютером ваша дитина. Чи гуляє на свіжому повітрі, яка у неї постава. Раннє виявлення хвороби допоможе відновити рухову активність і зберегти здоров'я. Насамперед, таких недужих скеровують до кабінету магнітно-резонансної томографії, яку вважають золотим стандартом у діагностиці кіл міжхребцевих дисків.
Це дослідження дає змогу визначити локалізацію проблеми, розмір самої грижі та ступінь стискання нервових корінців. Якщо лікареві необхідна ще й інформація про стан кісток, пацієнту призначають і КТ – комп'ютерну томографію. Володимир Васильович, наскільки цей сюжет от, об'єктивним є, на вашу думку? Ви знаєте, я сподіваюся, цей коротенький сюжет, ви знаєте, просто дуже влучно, ну краще цей сюжет не придумаєш. Тому що було там навіть показано, ось там був фрагмент, де показано протрузія, а далі написано пролаз. Так ось, коли пишуть по заключенню протрузія, це ще не грижа. А коли вже розібралось фіброзне кільце і вона, цей хрящ, вийшов в простір, оце вже є, дійсно, це називається пролапс, оце вже є грижа. Але, скажімо, знаєте, що цікаво? На чим я ніколи не задумався, нічого ніколи це не знали. Що 50% наявних гриж ніяких про себе проявів не дають. Нема ніяких симптомів. Людина рахує дійсності себе здоров'ю. А коли ж виникає, скажімо, вже проблема? Симптом – це біль. Симптом – це біль. А як це все зрозуміти? Дуже просто. Якщо є час і організм швиденько адаптується, то болі не буде. І симптомів грижі також не буде. Адже 50% гриж, вони безсимптомні. Дуже добре. І тоді, я би сказав, ось той термін, коли я деколи чую, що остеохондроз, ускладнений грижею, він не актуальний. Якщо людина нічого не турбує, якщо її, вона робить ту роботу, яку вона робила десь 15 років, за яке ви ускладнення говорите? Це, я скажу, знаєте що, це дальніший дегенеративний процес, знаєте, нагадує, як сідикоси. Були трошки менші сіді, стали більші сіді. Але саме головне зараз дуже... Володимир, хто направляє на ці дослідження? Що людина має сама йти чи ні, на вашу думку? Значить, тут дискусії, звичайно, не може бути. Тут це, як кажуть, чиста, як кажуть, специфіка роботи лікаря-невролога. Як колись казали, невропатолога, ну зараз кажуть, я рахую, що правильніше, невролога. Ось, він має розібратись, він має... написати, що робити. Ви знаєте, що я вам кажу, об'єм цих досліджень. Ви знаєте, я кажу чесно. От майже кожен день я зустрічаюся з тим, що до мене Володимир Сергійович хоче подивитися та сказати. Я вже зробила МРТ. Ну ніколи ніде в Європі ні пацієнт не приходить. Ось я зробила що. Я вам скажу чому. По-перше, треба знати, що ти хочеш бачити, ти перш подивився, і ти можеш націлити лікаря, який робить МРТ, звернути увагу на те, на області, те, на те. Так далі, на область, а в самій області ти можеш написати, що ти хочеш побачити. Абсолютно. А не просто зробимо карточку. Це велика принципова різниця. Так що перш ніж щось робити, ну треба знати, що ти хочеш побачити. Що воно тобі повинно допомогти як лікарю, щоб цьому пацієнту краще вийти, знайти для нього краще вирішення питання. Слідуюче питання. Що робити, якщо вона є, ця міжшерцева грижа? Оперуватись, не оперуватись, лікуватись? Прекрасно. Ось оце питання, яке ніколи не звучало в телеефірі останніх, наприклад, 30, я би рахую, років, бо я в Хмельницькому з 83-го. На Подільському телебаченні. Бо я з 83-го року. Працює неврологом. Так ось слідуючи, що щоб вирішити питання, чи оперувати, чи не оперувати, треба знати, які є покази до операції, чи їх стоїть оперувати. Так ось цікаві речі. Я не буду розказувати багато теорій, я вам скажу точку зору нашого, можна сказати, земляка по маминій лінії Смоланка Володимира Івановича. Це теперішній ректор Ужгородського медуніверситету, класний нейрохірург, з яким рахується в Європі. Він є головою Асоціації нейрохірургів України. До речі, 5 років назад. Що каже наш земляк? Так що каже наш земляк? По матеріалах оперативного втручання, який він виконує. Да, на жаль, великий, що можна сказати так, що до 30, від 10 до 30% після оперативного втручання, на жаль, не відмічають покращення. Але що скільки, сказав Смоланка? Що якщо пройшло 2 роки, то результати оперативного лікування і неоперативного одинакові.
Давній вираз хірургів відомий, що краща операція в світі та, яку не зробили, тут якраз і актуальна. Так ось ви знаєте, що перш ніж оперувати, треба розуміти. А ми зразу задаємо питання, все ж таки, а які ж випадки треба точно оперувати? А от куди вже нікуди дітися? Да, є декілька випадків, що це треба робити. Наприклад, якщо біль приблизно 3 місяці, приблизно 13 днів, ну, коливання авторів є від 2 місяців до 4 місяців. І саме головне, якщо це нестерпна біль, ніякими препаратами не знімається, людина не може знайти місця. Да, це і є виходом з положення. Ще одним виходом з положення, серйозним, причому дуже серйозним, це називаємо такий термін серед професіоналів синдром кінського хвоста. Людина що каже? Каже, мене дуже різко болить поясниця, віддає болі в ноги. Але потім, говорить, пройшов день, і в мене ступні ноги оніміли. А я вже, каже, не можу помочитися і не можу йти. Оце той випадок, який потребує термінового оперативного втручання. І що, наприклад, наш земляк Володимир Семенко каже? Що краще оперувати першу добу, ну, в принципі, до 2 діб. Но першу напротязі добу, тобто це ургентна, невідкладна операція, дає гарні результати. Трошки гірше, якщо до 2 діб. Але моментально, швидко повинен подивитися невролог, швидко запросити нейрохірурга, оперативно вирішити це втручання. Наші нейрохірурги дуже кваліфіковані, я знаю, починаючи їх з 79-го року. От нейрохірурги, вони виконують прекрасно ці операції, ефективне втручання. Але треба не забувати, що процент оцих показань коливається 0,25 до 1%. Тобто від всіх болів в спині, всіх болів, 1% до 1%. Це ж представте собі, або на 400 пацієнтів один, або на 101. Від 0,25 до 1. Ну ми хорошо, добре. Це вже той випадок, другого варіанта немає. Але ж у нас, ну яка та сказати, о, пішла, прооперувала. Але ж виникає друге питання, а що ми, як кажуть, а десь сетово маємо? Да. А ось тепер ви розумієте, чого треба боятися. Будь ласка, 30 секунд. 30 секунд. Скажи. І перше, що треба боятися, це пошкодження нервів, раз. Це пошкодження судин, два. Це витікання спинномозкової рідини, три. Це запалення самого диска, чотири. Це потім спайки, це рубці. І повторна операція. Німці пишуть, що від 4 до 12% після операції треба знову оперувати. Так подумайте, чи стоїть це робити. Дякуємо вам, Володимир Васильович. Шановні подоляни, я вважаю, що вас сьогоднішня програма все-таки налаштує на правильну тактику щодо свого здоров'я. Дивіться програму «Поділля Центр». До нових зустрічей в ефірі.